Школи у звичайний режим. Комісія ТЕБ та ЕНЕС провела засідання 4 листопада. Управлінці, освітяни та керівники служб обговорювали можливість розпочати роботу навчальних закладів у звичайному режимі. Про вакцинацію серед працівників освітніх закладів доповідала Олена Баранецька. За її словами, в цілому зробили щеплення 85% працівників. Інші мають медичні довідки про відтермінування або заборону вакцинації. Категорично відмовляється від щеплення 71 особа. На сьогоднішній день, відповідно до постанови, ми відсторонюємо людей без збереження заробітної плати на період до усунення умов, які призвели до цього відсторонення. Тобто до того періоду, коли або людина робить щеплення, або в країні знімається карантин. От до того моменту людина відсторонюється від роботи. Людина не звільняється, але вона не отримує зарплату, стаж у неї за ці дні не йде, за нею просто зберігається місце. У нас з 8 числа вступає в силу постанова, якою усі невакциновані працівники мають бути відсторонені від роботи. Тобто ми маємо ситуацію, коли від усієї кількості всіх працівників закладів освіти ми відсторонюємо невакцинованих, тобто у нас в закладах освіти залишаються усі вакциновані або з довідками про те, що вони перехворіли, або з довідками про те, що у них є протипокази до вакцинації. І за таких умов ми можемо виходити на навчання в звичайному режимі, початкові і старші класи теж. Те, чого я думаю, що на сьогоднішній день усі батьки міста Южного дуже чекають, дуже хочуть. На засіданні комісії були присутні директори навчальних закладів. Педагоги зазначили, що розпочати роботу у звичайному режимі готові. Ми всі дуже хочемо вийти на навчання, і вчителі, наскільки я знаю, діти. Дистанційно уроки ми проводимо в 5-11 класах. Початкова школа у нас була на канікулах подовжених, ми внесли зміни до структури навчального року і плануємо відпрацювати цей тиждень з початковою школою, подовжили навчальний період. Але ось зараз у кабінетах дуже холодно і, в принципі, вчителі готові вийти на роботу, але ми теж переживаємо про те, щоб діти не похворіли. Нам, звісно, трудно, всім директорам трудно, тому що ми як би між молотом і наковальней. Ти не відстраниш, тебе накажуть, і доволі великий штраф, який нереально виплатить. А с другой стороны, мы понимаем из человеческих соображений, что человек, который хороший человек, который работал с тобой столько лет, ну вот он не вошел в положение или посчитал, что вот ему побоится, что с ним что-то будет, нужно будет его отстранять. Конечно, обижать не хочется людей, но вот приходится подчиняться законам. Все, конечно, хотят выйти, и детей большинство тоже желают выйти, потому что картина действительно такая, что да, дети выходят. Вот занималась сама, сегодня проводила уроки в Zoom, но не все 100% выходят. Например, если там в классе 25 человек, 20 могут выйти, а 5 они где-то потерялись. И как ты с ними свяжешься? Так ты видишь глаза в глаза, видишь, кто что делает, что можно, ну, как повлиять на ситуацию. Конечно, расслабляются дети, сидят дома. Дома это уютно, комфортно. Поэтому, конечно, нужно выходить. Спочатку, коли починалось взагалі процес вакцинації, да, були такі, що категорично відмовлялися, бо люди боялися за свої хронічні захворювання, боялися за, взагалі за стан, як вони зреагують їхній організм на цю вакцинацію. Але поступово, як почали перші люди робити вакцинацію, вони дивилися, вони з людьми спілкувалися, передивлялися, як реакція, яка прийшла, вони питали у знайомих, питали у лікарів своїх сімейних, як їм краще, яка вакцинація краще. І поступово, якби, знаєте, як один наважився, і далі пішли інші. І так люди майже усі провакцинувалися в нас. Управлінці вирішили попередньо призначити відкриття шкіл з 10 листопада. До того часу в заклади освіти мають подати тепло. Остаточне рішення прийматимуть в понеділок на засіданні комісії ТЕБ та ЕНЕС.